Всім привіт! З вами Ella в Create School. В цьому відеоуроці ми будемо в'язати балаклаву спицями візерунком резинка 2х2 з отакої ось пряжі Buketto Barba в мотку 100 грамів 90 метрів, 25% вовна, 70 акрилу. Нам знадобиться неповних 2 мотки. По іншим інструментам нам знадобляться спиці 6 мм. Я використовую, у мене такі коротенькі Knit Pro Zinc. Також гачок нам потрібен. Також десь 5,5-6 мм, такі як спиці. І голка для зшивання в'язаних деталей. По розмірам. На розмір 56-58 см я набрала 76 петель. Якщо це буде дитячий розмір, то краще набирати на 4 менше, десь на розмір 52-55 см об'єм голови. Чому на 4 менше? Тому що резинка 2х2 і в нас повинно ділитися кількість петель на 4, а не на 2. Якщо це великий чоловічий розмір, десь 60 см, то можна додати до 76 петель ще 4. Але перед цим ми з вами пров'яжемо зразочок поворотними рядами, також резинка 2х2, щоб зрозуміти, що у нас з вами сходиться щільність в'язання. В'яжемо зразок. Для в'язання зразка відступаємо десь 80 см хвостик. Першу петлю я просто формую ось так, закрутивши навколо пальця. Тут витягую петлю, бачите, і затягую. І одягаю на спицю. І набираю петлі. Звичайним способом набираю. Дивіться, в мене одна ниточка на великому пальці, одна на вказівному. І хвостики цих ниточок я тримаю 3 пальцями, які залишилися. Для того, щоб набрати петлі, ми спочатку спицю чіпляємо за ниточку з великого пальця, бачите, ось вона. Потім зверху ось так накладаємо спицю на ниточку з вказівного пальця. І протягуємо ниточку, затягуємо петлю. Сильно не затягуйте, тому що нам потрібно буде в'язати потім з цих петель нашу резинку. Знову ось так одягли на великий вказівний, знизу вверх спицю на великому пальці, зверху вниз спицю на вказівному. Протягнули. Знову ось так. Тут знизу вверх так підчепили ниточку, а тут накинули спицю на ниточку. Протягнули. Це вже 4 петлі в нас. Нам потрібно 16. Ось так. Протягнули. І набираємо 16. Протягнули, протягнули. Ковзає спиця і шумить. Так, зараз перерахуємо, скільки ми там набрали. Добре, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Так. В поворотних рядах у нас перша петля знімається завжди, але ми її будемо рахувати за порядковий номер візерунку. Тобто, ось це у нас хвостик, ми його не чіпаємо. На вказівний палець лівої руки вдягаємо робочу ниточку. Ось цю петлю ми знімаємо і перевдягаємо на праву спицю. З наступною петлею ми в'яжемо одну лицьову петлю. Дивіться, захватуємо спицею передню напівпетлю і ось так пров'язуємо лицьову. Тепер нам по візерунку потрібно пров'язати 2 виворітні петлі. Ми перекидаємо робочу ниточку наперед і за робочу ниточку заводимо спицю, чіпляємо також за передню напівпетлю і пров'язуємо 2 виворітні петлі. Ось так.
Тепер 2 лицьові. Ниточка у нас позаду спиці. 1, 2. Тепер 2 виворітні. 1, 2. 2 лицьові. 2 виворітні. 2 лицьові. 2 виворітні. Так, повернули ряд. Першу петлю знімаємо. І в цьому рядочку, там, де у нас були виворітні, ми будемо в'язати лицьові, тому що ми їх повернули і вони стали лицьовими. Бачите, там, де в нас така галочка, ось таке сердечко, це лицьові петлі. Ми в'яжемо лицьову. Але щоб вони не перекручувались, ви повинні дивитися так, щоб у вас ця петля була розгорнута. Тобто не перекрученим способом її в'язати, а ось так за задню напівпетлю. Це я вам зараз показую нюанси поворотного в'язання. Для того, щоб ми з вами зв'язали зразок. 1 лицьова, 2 виворітні. 2 лицьові в'яжемо. 2 виворітні. 2 лицьові, 2 виворітні. 2 і в кінці знову 2 виворітні. Так, в'яжемо декілька рядів, щоб у нас був такий квадратик. Ну, наприклад, давайте пров'яжемо 16 рядочків, щоб у нас було 16 на 16. І подивимося, порівняємо з вами наш зразочок. Я пров'язала зразок 16 рядочків і гарненько відпарила його праскою з ефектом пари. І воно, бачите, так розійшлося, розтягнулося. І можна поміряти. Але перед цим нам потрібно закрити петлі, щоб у нас був вже готовий зразочок. Дивіться, можна закривати спицями, можна в цьому варіанті можна закрити просто гачком. Перевдягаю 1 петлю на гачок, і тепер сюди гачок, витягуємо робочу ниточку, петлю знімаємо і протягуємо в петлю на гачку. Продіваємо гачок, захватуємо робочу ниточку, петлю знімаємо і протягуємо в петлю на гачку. І так до кінця ряду закриваємо рядочок. Це те ж саме, що спицями ми робимо. Так само закриваємо петлі, але просто гачком швидше і зручніше. Так, закрили до кінця ряду, обрізали хвостики, можемо поміряти наш зразочок. У нас вийшло 12 см, ширина, десь 12-12,5, ну 12, так. І висота 11 см. Тобто 16 петель, 16 рядочків, плюс закритий ряд.
також рахується. Це 11 см висота, 12 ширина. Так, якщо у вас приблизно так само, як у мене вийшло, ви можете набирати також 76 петель. Я зараз буду набирати на в'язання нашої балаклави. Тут ми вже залишаємо хвостик десь 2,5 метри. Можна навіть 3 метри залишити. І так само вдягаємо, робимо першу петлю, вдягаємо її на спицю і набираємо 76 петель плюс 1 петля для з'єднання ряду в круговий. Ми її потім знімемо. Тобто всього 77 петель. Як набирати, я вже показувала на зразочку, тому зараз швиденько набираємо. Ми набрали 77 петель. Тепер нам потрібно перекрутити їх усі так, щоб воно було без перекрутів на спицях. Рівнесенько розподілили по спицях і починаємо в'язання. Хвостик залишаємо, ось цей, який залишився. Робоча ниточка у нас тут, на лівій руці. Підтягуємо на праву спицю петлі, на ліву. І останню петлю, ось цю, ми знімаємо з лівої на праву спицю. Лівою спицею беремо другу петлю на правій спиці. І ось так перетягуємо її, закриваючи ряд в коло. Ось так. І знімаємо. Затягуємо і починаємо в'язання. В'яжемо 2 лицьові, 2 виворітні петлі. Дивіться. За передню напівпетлю в'яжемо 2 лицьові, перевели ниточку робочу наперед, 2 виворітні петлі, 1, 2, 2 лицьові, 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні. В першому рядочку я завжди чіпляю спицю за передню напівпетлю. Бачите, і в лицьових, ось вони, за передню чіпляю, і в виворітних петлях. Так, до кінця ряду в'яжемо. Дов'язали майже до кінця ряду. У мене ще одна виворітна петля, якраз остання, яка в нас залишилась. Ось я її дов'язую. Все, перший ряд пров'язаний. Її можна затягнути тим хвостиком, який ми залишили. Так. І поставити маркер на початку ряду, ось сюди, щоб ви просто знали, де у вас починається новий ряд. І тепер в'яжемо другий ряд, лицьові петлі за передню напівпетлю, виворітні петлі. Бачите, якщо я буду в'язати їх за передню напівпетлю, вони в мене вийдуть перекручені, тому що вона ось так лягає. Тобто воно прям проситься, щоб ви за задню в'язали. Тому в в'язанні по колу виворітні петлі ми в'яжемо за задню напівпетлю. Ось так.
тоді ось ця косичка, бачите, з цієї сторони, вона також буде розкритою. Якщо ж ви будете в'язати за передню, вони у вас будуть перекручені, некрасиві. Тому лицьові за передню напівпетлю, виворітні за задню. І так в'яжемо по колу. Вам просто потрібно в'язати лицьові над лицьовими. Вони виглядають як косички. Виворітні над виворітними. В'яжемо так вверх приблизно 20-21 сантиметр. Ось так. Як з'єднати кінці вовняної пряжі без вузликів? Беремо 2 хвостики і голкою розділяємо краєчки на ниточки, розпушуємо край. Також можна використати таку щітку для тварин. Якщо вона у вас є тварини, то можна ось такою щіткою просто розчесати краєчок з цієї сторони і з цієї сторони так само робимо. Десь 2-3 сантиметри край розчісуємо. Якщо буде більше, хай буде більше. Ось так. Бачите, розпушили. Складаємо їх один до одного і ось так трошечки між собою волокнами ниток заплутуємо, закручуємо один за одний і можна ось так пальцями покрутити їх. Далі можна намочити руки і мокрими руками зробити ось так. Кладемо на долоню і мокрим валянням з'єднуємо ці 2 кінці і в'яжемо. Ось ця частина, яку ми з'єднували, ось одну петлю я вже пров'язала і пров'язую наступну. Все. Тепер воно непомітно в полотні з'єднання 2 моточків. Ми з вами пров'язали 20 см нашої низу балаклави. І тепер нам потрібно зробити отвір і пров'язати 5 рядочків без поворотними рядами, тому що нам потрібно, щоб отвір був, у нас сюди влізло обличчя. Закривати ми будемо звичайним способом.
Можна використовувати різні способи для закриття петель, можна фабричний використовувати, але я не буду вас, як це сказати, плутати ним, тому що це треба обрізати ниточку, а потім робити нову і в'язати далі. Я не хочу цього робити, я просто звичайним способом закрию петлі. Але перед цим нам потрібно розрахувати. До речі, 20 см – це в мене 33 ряди вийшло шапочки. Значить, скільки нам потрібно закрити петель? Якщо у вас, нам потрібно закрити десь 40%. Якщо у вас 76 петель, ми закриваємо 26. Якщо 72, ви ж пам'ятаєте, да, що в нас кратно 4, ми закриваємо 22. І якщо у нас 80 петель, ми закриваємо 30. Також ви можете змінювати кількість рядів, які ви будете в'язати поворотними, тобто зменшувати цю дірочку або збільшувати. Але тут, мені здається, такі, єдине, що на дитячі балаклави можна зменшити там не 5, а 4 ряди пров'язати, а на чоловічу, то може там 6 рядів максимум пров'язати. Хоча воно розтягується, можна, в принципі, цього і не змінювати, воно нормально і так. Так, дивіться, ми закінчили ряд, там, де ми ставили маркер, це в нас кінець і початок нашого ряду. Так, я тут навіть трошечки перев'язала. Ну, нічого страшного. І тепер ми закриваємо петлі. Починаємо ми їх закривати з виворітних петель. Я їх пров'язала, я зараз їх розпущу, вдягну на ліву спицю і будемо закривати. Закривати можна гачком, а можна спицями. Як вам легше, я зараз покажу і так, і так. І так, показую спочатку спицями, а потім гачком. Це набагато простіше і швидше. Дивіться, значить, нам потрібно пров'язати одну виворітну для того, щоб потім з другої почати закривати. Бо якщо ми зараз почнемо закривати, у нас першою закриється остання лицьова петля. Тобто пров'язуємо зараз виворітну. І тепер пров'язуємо другу виворітну петлю. Так. Беремо лівою спицею на правій другу петлю від початку. Ось так чіпляємо і протягуємо в першу петлю в другу. Все, ми закрили. Тепер закриваємо дві лицьові петлі. Пров'язуємо лицьову. Знову чіпляємо другу петлю і протягуємо крізь першу. Знову лицьова, чіпляємо другу петлю, протягуємо крізь першу. Тепер виворітні. В'яжемо виворітну, другу петлю чіпляємо, протягуємо. Виворітна, другу чіпляємо петлю, протягуємо крізь першу. І у нас виходить ось така косичка, дивіться. Ось така. Так, тепер показую, як гачком закривати. Це так само, але просто простіше, як на мене. Так, там, де в нас на правій спиці петля, ми одягаємо гачок і в'яжемо гачком по лівій спиці. Тобто ми в'яжемо лицьову, чіпляємо петлю. Тепер у нас на гачку дві петлі, і ми ось так другу в першу протягуємо. Тобто те ж саме, щоб ми робили спицею, але ми це робимо гачок, і гачком. І нам зручніше, бо в нього є ця голівка.
Так, пров'язали лицьову і тепер петлю в петлю просто протягнули. Тепер виворітні петлі перекинули ниточку наперед і в'яжемо гачком виворітну петлю. Бачите, пров'язали і протягнули петлю в петлю. Знову виворітну пров'язали і протягнули петлю в петлю. І так до кінця. Кількість петель закриваємо, яка нам потрібна. Нам потрібно 26 закрити. Почали ми з виворітних. Тож, скільки в нас тут вже? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Поки що закриваємо ще лицьові. Бачите? І ви можете гачком регулювати, більше затягнути, чи більше розтягнути цю косичку. Це буде легше, ніж спицями контролювати. Так, виворітні дві робимо. Лицьові. Бачите? Ось так воно дуже просто і швидко. Тепер виворітні. Лицьові. Ой. Так, дивіться, коли ми пройшли 26 петель, закрили. Дивіться, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 20, 2, 4, 6. І ще нам одну потрібно закрити лицьову, бо ми тут починали з другої виворітної. Одну лицьову ще закриваємо. Все. Ось так. Тепер знову перевдягаємо спицю в цю останню петлю і будемо в'язати 5 рядочків. 5 рядочків резинки поворотними рядами. Так. Дивіться, спочатку в'яжемо цей ряд до цього моменту. Так само в'яжемо лицьова, 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні. І так до кінця ряду, до останньої петлі. Останню ми будемо завжди в'язати виворітною, щоб у нас край був косичкою. Так, в'яжемо. Дов'язали до кінця рядочку. Так, у нас залишилося 2 лицьові петлі. Цю ми в'яжемо лицьову, а останню виворітну. Ось так. Для того, щоб у нас отут, от бачите, була косичка ось так по контуру. Для цього нам кожну останню потрібно в'язати виворітною. І краще її не розтягувати сильно. Тепер повертаємо на іншу сторону. Бачите? Ось так. Цю частину ми залишаємо. І тепер в напрямку назад ми будемо в'язати також рядочок. Першу петлю ми знімаємо. Ми завжди знімаємо першу петлю і завжди останню петлю ми в'яжемо виворітною. І тепер там, де в нас, бачите, виворітна петля з цієї сторони, ми будемо в'язати виворітну. Ось так. Там, де лицьова, лицьову, 2 лицьові. Але ви ж пам'ятаєте, що поворотними рядочками ми в'яжемо трошки по-іншому, чіпляючи
спицю. Тобто виворітні петлі ми чіпляємо спицю за передню напівпетлю, а лицьові за задню напівпетлю чіпляємо спицю. Так, за передню, лицьові за задню напівпетлю. За передню, а лицьові за задню. Так в'яжемо до кінця рядочку. Дов'язали до кінця другого ряду і останню петлю одразу ж, та, знову ж таки в'яжемо виворітною. Ось так. Так. Тепер знову повертаємо на цю сторону. Так, можна ось так вивернути. Бачите? Або можна, якщо у вас є додаткова спиця такого ж розміру, ви можете її взяти, щоб не мучитися з круговими і в'язати додатковою. Якщо додаткової нема, можна отак от вивернути на іншу сторону і, щоб зручніше було в'язати ось так, щоб вона вивернулася всередину. Так, це в нас третій рядочок. І так само ми в'яжемо третій, четвертий і п'ятий рядочки поворотними рядами. Знову першу кромкову знімаємо петлю. Так. І одну лицьову, да, дві виворітні. Так як у нас йде візерунок, так і в'яжемо. І останню завжди в'яжемо виворітною.